За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Мітингувальники під Верховною Радою зірвали засідання парламенту. Після оголошеної спікером парламенту Олександром Турчиновим перерви, народні обранці так і не змогли зібратися знову. Присутня значно менше, ніж 226 народних депутатів. І жодне питання ми не можемо розглянути і проголосувати. Я закриваю сьогоднішнє сесійне засідання. А під Верховною Радою в цей час вирували справжні пристрасті. Стежити за роботою депутатів за підрахунками міліції прийшло більше 7 000 мітингувальників. Поки їм не прижмеш, вони нічого не будуть робити. По-другому ніяк, другого нічого не добиться. Тільки так. Вони вже це показали і доказали. Спочатку люди мітингували досить мирно. Потім хтось почав кидати димові шашки. В бік міліції полетіли петарди та шумові гранати. Міліціонери спочатку нікого не затримували, стояли на місці і тримали оборону. Згодом під стінами парламенту з'явилася група людей в балаклавах під прапорами правого сектора. В міліціонерів полетіла бруківка та коктейлі Молотова. З'явилися перші постраждалі. У правому секторі одразу заявили, вони до сутичок під стінами Верховної Ради не причетні. Напруга наростала. Група молодих людей в балаклавах кинулася на міліціонерів. Почалося жорстоке протистояння. Порядок під стіни парламенту все ж вдалося повернути. В результаті цих подій постраждали 15 міліціонерів. Радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко повідомив про 50 затриманих провокаторів сутички. Це ті, хто кидав каміння, петарди та бив вікна парламенту. Всі їх дії, за словами радника, зняті на відео. Антон Геращенко не виключає, що заворушення під стінами Верховної Ради організували російські спецслужби. Задержання ісполнителів провокацій і організаторів провокацій будут продолжены до тех пор, пока каждый не ответит перед законом за то, что натворил. Наразі розслідування сутичок під Верховною Радою триває.